на нашу тему «Відображення чудес». Фі, яке є
ніяк. Тоді, перше, ядро фі, ідеал у кінці R. Ядро фі, ідеал у кінці R. А тепер, коли ми вже сказали, що він ядро, ми можемо за ним попереризувати і сказати, що R за оцим ідеалом ізоморфу образу гомоморфізму фі. І оцей ізоморфізм між цими кінцями будується наступним чином. Ізоморфізм, який буде діяти звідси сюди, будується так. Псі від R плюс ядро фі рівнює фі R. Ось оце відображення. І другий пункт. Чи перший пункт каже таке. Якщо в нас є деякий гомоморфізм, то ми з ним завжди можемо зв'язати деякий ідеал і за цим ідеалом профакторизувати. І отримати ізоморфізм. Наступний пункт каже, що навпаки, якщо в нас є деякий ідеал, то з цим ідеалом ми можемо пов'язати деякий гомоморфізм кілець. Нехай і ідеал кінця R. Стоп, я не забула, чи не забула? Ні, не забула. Нехай і ідеал кінця R. Тоді відображення фі, яке діє з, звідки краще, з R у фактор кільце ось таке. Ось таке відображення. Задане фі від R дорівнює R плюс I є гомоморфізм. Тоді ось таке відображення. Є гомоморфізм. І ідеалом цього гомоморфізму, ядром цього гомоморфізму якраз і буде ідеал І. Тобто цей гомоморфізм буде дорівнювати нулю, буде приймати значення 0, тільки тоді, коли цей елемент належить ідеалу. Так, цю теорію ви доводите самостійно, абсолютно аналогічно до теореми про гомоморфізм. Так. Относительно третього пункту в первом. А що було? На номері какое это было второе отображение. Построено отображение, да. Ваше такое. Перед тем, как я написала это отображение, я написала там пусть то-то, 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 тогда R по ядру фи изоморфно образу фи. Правильно? Я написала, что что-то чему-то изоморфно, что означает, что две системы, две алгебраические структуры изоморфны, что между ними существует изоморфизм. Поскольку вы это сами будете доказывать, значит, предполагается, что этот изоморфизм вы построите сами. Так вот, чтобы вы не ломали голову, как же мне отсюда сюда построить изоморфизм, то я вам вот тут даю подсказку, как этот изоморфизм будет выглядеть. Этот изоморфизм, который отображает вот это фактор кольцо, вот сюда, будет выглядеть так. Фи от R плюс I. Что является элементом фактора кольца? Элемент вот такого вида. И значение E изоморфизма пси на элементах такого вида будет определяться вот так. Мы строим новое отображение, которое связано со старым. Но если старое у нас действовало из R в S, то вот это пси у нас должно действовать там, где мы хотим.
сказать изоморфизм. Будет отсюда сюда. Я ответила? Що ми принаймні почнемо її доводити, вона така не маленька.